Минулого тижня відділом культури Мукачівської міської ради оголошено конкурс на посаду директора комунального закладу «Мукачівська школа мистецтв імені Степана Мартона Мукачівської міської ради». Нагадаю, що на черговій сесії Мукачівської міської ради в червні місяці було прийнято рішення про реорганізацію двох мистецьких шкіл шляхом злиття. Конкурс на участь прийматимуться заявки до 7 серпня включно. Для участі у конкурсі необхідно подати заявку про участь у конкурсі, автобіографію, відомості про наявність чи відсутність судимості, копію документа, що посвідчує особу, копію документа про вищу освіту, копію трудової книжки чи інших документів, що підтверджують стаж педагогічної діяльності не менше 3 років на момент подання документів, мотиваційний лист у довільній формі та програми розвитку закладу на 1,5 років. Особи, які бажають участь у конкурсі, пакет документи подають у Центр надання адміністративних послуг особисто або в електронному вигляді. Окрім того, надсилають пакет документів на електронну адресу відділу культури vkul@mukachevorada.gov.ua. Згідно умов проведення конкурсу, 11 серпня цього року відбудеться перше засідання конкурсної комісії, на якому буде розглядатися пакет документів та відповідність кваліфікаційним вимогам. Що стосується наступного засідання, то воно проходитиме 14 серпня 2020 року о 14 годині у Малій залі Мукачівської міської ради. Воно включатиме співбесіду з кандидатами та публічні презентації проєктів розвитку закладу та бачення на 1,5 років. У рамках проєкту «Онлайн Тайм» у Палаці культури і мистецтв розпочали серію онлайн-концертів. Так, минулої неділі всі бажаючі мали нагоду послухати виступ дуету «ЄС» Сергій Добр-Скрипка та Євген Мусієць-Баян. Вже вчора кожен бажаючий мав можливість послухати виступ Сергія Палага, відомого мукачівського співака-музиканта, який у професійній студії з професійним обладнанням мав нагоду зробити свій невеличкий концерт, який тривав більше години. Вже наступної неділі о 19:00 ви маєте можливість побачити виступ Мукачівського військового оркестру, який буде дарувати всім музику від класики до народної пісні, від народної пісні до сьогоднішніх сучасної музики. Отож, не забувайте, кожної неділі о 19:00 онлайн-концерти виконавців міста Мукачева. Минулого тижня в рамках творчого візиту до Мукачева Палац культури і мистецтв відвідали відомий український художник-графік, президент Національної академії мистецтв України Андрій Чебикін та делегація з Волинської області. Особливу увагу та захоплення гостей викликала професійна студія звукозапису, зал на 500 глядацьких місць, конференц-зал, який вміщає в себе до 100 осіб, а також картинна галерея, яка розміщена у фойє. Вони захоплення своє висловили також про роботи, які є у фойє, а це роботи учасників Мукачівського пленеру «Мукачівська весна 2020», який проходив в рамках святкування Днів міста з цього року у травні місяці. Окрім того, хочу нагадати, що Український культурний фонд підтримав проект Мукачівського історичного музею по програмі «Культура, туризм, регіони». Вже цієї суботи о 18 годині відбудеться перше знайомство з ремісниками замкової мануфактури та коротка історія життя замку. Отож, слідкуйте за онлайном. Слідкуйте за сторінкою Facebook Мукачівський відділ культури та сторінкою офіційної Мукачівської міської ради, де ви побачите все те, що на сьогодні відбувається у галузі культури міста Мукачева.